Ці речі можна залишити у храмах Української католицької церкви міста Тернополя, також в школах, якщо є люди, чиїх діти вчаться в школі, можна в школі, там також централізовано збираються ці всі складники подарунків, і з 10 грудня ми вже їх транспортуємо безпосередньо на фабрику. З 15 грудня у нас буде щодня робота на фабриці. Це буде збір складників подарунків, розфасовування їх по складах. Там буде робота також. І безпосередньо 18 числа розвезення подаруночків до усіх діток. Нам потрібна велика кількість волонтерів, тому що підготовчі моменти вони тривають практично місяць часу, але кульмінація – це 18 числа, кілька годин ввечері. Тобто, з 5-6, коли батьки вже приходять додому, приводять своїх діток з садочків, з шкільних закладів. І до вечора, не дуже пізно, тому що вже потім дітки лягають спати. Тобто, це буквально 4-5 годин, коли можна до них прийти. І, власне, ми потребуємо великої кількості волонтерів, щоб можна було охопити усіх дітей. Ми насправді стараємося йти до тих дітей, які потребують допомоги, і, можливо, десь Іра говорить дуже так завуальовано, але це йдеться до тих дітей, де батьки не мають спромоги самі нічого зробити. Бо, на жаль, ви розумієте, що сьогодні цей навіть найменший подарунок на Миколая, він потягне декілька сотень гривень, тобто якщо там якась іграшка, чи ті самі солодощі, чи мандарини. І є батьки, на жаль, які живуть на зарплату або навіть не мають тої зарплати, бо є батьки, що їх нема, або якісь неблагодарні, різні сім'ї. Саме ця акція для тих дітей, які потребують, щоб навіть ми, ті, що можемо їм допомогти, зустрілися з тими людьми, зайшли до хати. Тому навіть я знаю людей, які дуже часто практикують людей, скажімо, з більш таких сімей з достатком, беруть з собою дітей, щоб вони бачили, як живуть інші діти, і тоді могли оцінити, що наскільки є інші люди. Це навіть для дорослих, повірте, це дуже гарна така слово інспірієнса, тобто досвід. Дуже гарний досвід пізнати тих людей, які потребують.